Прошлу неділю приїхали з водоканалу, розрили яму, перекрили воду, і по цій порі води немає. Так, як хочеш, так і живи. Без води живуть вже тиждень жителі вулиці Ярославської у Кропивницькому. Все через порив, який працівники водоканалу обстежили, але досі не відремонтували. Тож питною водою містяни запасаються як можуть. Син їздив три рази до джерельного, так, коло солдатського ставка. Туди їздили бочками, бітонами брали. То не було його на роботі, брали, купляли три фляги п'ятилітрові з цього, з городка. Ну, все, два відра набираємо. Відро на кухні ще ставимо, там, може, котам, собакам треба, бо ну, може і замерзнуть. Вся наша вода. Чи вистачає вам взагалі її на день? Ну, покушать. Ні, на день не вистачає. Ні. Чай і суп, і все. Стирати я ще ні разу не стирала, машинку не включала. Помитися негде, тому що води нет. Трубу розірвало, бо стара, кажуть у водоканалі. Цій мережі понад півстоліття, тому її треба не ремонтувати, а міняти. А для закупівлі матеріалів знадобився час. На жаль, зимовий час повністю не можна його замінити, тому що зараз зовсім не ті умови. У нас запланована робота по заміні лише ділянки водопроводу для того, щоб ми могли надати мешканцям воду. Тобто саме та аварійна ділянка, на якій стався порив. Ремонтні роботи планують розпочати вже завтра, а відновити водопостачання по вулиці Ярославській обіцяють за кілька днів. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.